Сьогодні у випуску. Карантин у вінницьких школах подовжено на тиждень. Знімають показники газових лічильників і обкрадають довірливих господарів. У Вінниці промишляють псевдоконтролери. У Вінниці виш переселенець випустив магістрів, які вступали до університету ще в Донецьку. У місті над Бугом набуває популярності стрит-баскет. Інформаційний підсумок понеділка у викладі наших кореспондентів. До вашої уваги новини. Вітаю. Карантин у всіх школах Вінниці продовжили ще на тиждень. Попри зменшення захворюваності, комісія прийняла рішення про продовження вимушених канікул до 18 лютого. Це нашим журналістам повідомила начальник міського управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Ірина Односталко. За її словами, за минулий тиждень захворіло 3800 вінничан. Сьогодні на стаціонарному лікуванні у медичних закладах із пневмонією перебувають 88 осіб, половина з яких – діти. Ситуація в місті щодо захворюваності на грип залишається нестабільною, хоча і спостерігається тенденція до зменшення захворюваності за рахунок дітей. Після введення карантину ця ситуація цілком прогнозована. За медичною допомогою звернулось 66 дітей, з них 44 з діагнозом пневмонія. Арсенал боєприпасів переховував на горищі у матері військовослужбовець Збройних сил України. Зброю знайшли у селі Підвисоке Оратівського району. Під час обшуку правоохоронці вилучили протитанкові гранатомети, патрони, пістолети іноземного виробництва та військове екіпірування. Цими вихідними працівникам поліції надійшла інформація про те, що в будинку, де проживає 63-річна місцева пенсіонерка, можуть зберігатися наркотики та зброя. Під час обшуку оперативно-слідчою групою на території домоволодіння знайшли цілий арсенал зброї та боєприпасів. На горищі будинку правоохоронці вилучили 6 реактивних протитанкових гранатометів, 10 гранат, 27 запалів до гранат, майже 2 тисячі патронів та 2 пістолети іноземного виробництва. Також вилучено військове екіпірування. Під час відпрацювання села Підвисоко мені надійшла інформація від особи, про що я доповів керівництву, зареєстрували і зібрали всі відповідні матеріали для проведення санкційного обшуку. Тут проживає громадянка без реєстрації, що в неї є діти, які проходили військову службу. Небезпечну знахідку пенсіонерка під час огляду побачила вперше. Каже, серед мотлуху, який знаходиться у них на горищі, боєприпасів не помічала. Про те, що речі належать її сину, не заперечує. Як оце можна занести, щоб ви не бачили? Кинув любий мішок, і я там бачу його. То це мені тяжело туди піднятися. На місці події були проведені першочергові слідчі дії, працювали вибухотехніки та експерти-криміналісти. Того ж дня поліцейські затримали 35-річного підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення. В його автівці правоохоронці вилучили бойовий пістолет Макарова та гранату. Підозрювана особа затримана по статті 208 КПК України. В ході перевірки встановлено, що на даний час ця особа є військовослужбовцем Збройних сил України. В даний час він поміщений в ІТТ Гасінського відділу поліції. Проводиться подальша перевірка. Слідчими Оратівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження. За зберігання та збут вогнепальної зброї військовому загрожує до 7 років за ґратами. Дар'я Красовська, Дмитро Степанов. Новини. Українські прикордонники посилюють свою присутність на україно-молдовському сегменті. Для цього буде створено нові підрозділи, зокрема у Могилів-Подільському, Ямпільському та Піщанському районах. У прикордонній службі кажуть, створення додаткових загонів – одне зі стратегічних завдань відомства на цей рік. Кількість військових, які охоронятимуть кордон, збільшать за рахунок скорочення чисельності адмінапарату. Заяву озвучила речниця Могилів-Подільського прикордонного загону Людмила Катеринич. З метою збільшення щільності охорони кордону невдовзі буде розгорнуто 3 прикордонні відділення – Яруга, Михайлівка та Грабарівка. Створення нових підрозділів є одним із стратегічних завдань, визначених концепцією розвитку Державної прикордонної служби України. Хочу сказати, що окрім цього, в ході реформування за рахунок скорочення чисельності адмінапарату, кількість посадових осіб, які охоронятимуть державний рубіж, буде збільшено. Відкриття нових прикордонних відділень планується здійснити протягом 2-3 кварталу поточного року.
У Вінниці силовики провели навчання у міському суді. Поліція та нацгвардійці відпрацювали дії при загостреній ситуації на судових засіданнях. За сценарієм, чоловіки, які прийшли підтримати підсудного, почали висловлювати своє невдоволення та вчинили бійку. Військовослужбовці Нацгвардії разом із бійцями спецпідрозділу поліції вивели підсудного та знешкодили правопорушників. Від наших підрозділів військово-чисельної 308 Національної гвардії залучалося 71 військовослужбовець, від підрозділів Національної поліції та патрульної – 37 чоловік. Особовий склад Національної гвардії та Національної поліції сьогоднішній план виконав в повному обсязі та справився своєю задачею. На майбутнє подібні навчання плануються проводитися на протязі року у всіх судах обласного центру. Псевдоконтролери знімають покази лічильника і водночас вичищають гаманці довірливих громадян. Останнім часом у соцмережах з'явилось повідомлення про випадки крадіжок особами, які представляються працівниками газової служби. Як відрізнити справжнього газовика від шахрая та унеможливити подібні ситуації, з'ясовувала Ольга Орел. Андрій Бондар у газовій службі працює другий рік. Найважче, каже, спілкування з людьми. Не люблять у нас контролерів. Тим часом кожен з його колег має чітку норму. На 10 700 мешканців Літинського району – 4 інспектори, які в день мають обійти по 50 домоволодінь і зібрати покази лічильників. Доброго дня. Газогосподарство турбує. Хочемо зняти вас показник газового лічильника. У вас є документи з собою? Так, звичайно. Саме так, за словами Андрія Бондаря, має виглядати спілкування інспектора зі споживачем послуг «Вінницягазу». Коли попадають до абонента наші представники, вони зобов'язані пред'явити своє посвідчення. Посвідчення чітко зазначено їхня посада, місце роботи конкретної і конкретно вказана є фотографія. Нещодавно у соцмережах з'явилася інформація про 30 випадків крадіжок псевдогазовиками. Дві жінки і чоловік, представляючись працівниками служби, забирали заощадження. В головному управлінні Нацполіції у Вінницькій області цю інформацію частково спростовують. Заяви, кажуть, є, але втричі менше. Останній заяв, яку ми зареєстрували, Вінницький відділ поліції, це заява 79-річного вінничанина, він інвалід першої групи. Зайшли до помешкання дві жінки і чоловік і повідомили, що треба перевірити газовий лічильник. Після того, як вони перевірили, так би мовити, газовий лічильник, потерпілий виявив пропажу 8 тисяч гривень. І таких повідомлень офіційно в нас зареєстровано за останній час 10. У Нацполіції закликають бути пильними. Перш ніж пустити сторонню людину до оселі, переконати, що вона саме звідти, звідки представилась. В разі найменших сумнівів – телефонувати 102. Перше, що потрібно зробити, це передзвонити в ту службу, звідки вони прийшли, не пускати сторонніх осіб до помешкання. Якщо у вас є сумніви, взагалі подзвоніть на 102, повідомте цю інформацію, під'їде патрульна поліція, перевірить, і таким чином ви убезпечите себе і своє майно. Втім, подібних ситуацій можна уникнути в інший спосіб. У газовій службі пропонують кілька варіантів. Людина може безпосередньо сама передати показник лічильника за допомогою таких функцій, як смс-повідомлення, передача показника через особистий кабінет, через сайт 104.ua, безпосередньо на контакт-центр. Ольга Орел, Юрій Кубенчук, новини. Сьогодні у Вінниці голови об'єднаних територіальних громад разом із експертами місцевого самоврядування зібралися, аби обговорити питання посилення впливу громадськості на прийняття депутатських рішень. За словами учасників зібрання, в Україні не працює механізм викликання депутатів за народною ініціативою, а відтак не забезпечені на належному рівні інтереси виборців. Переконані, проблему можна вирішити законодавчо. Ці інструменти всі є. Проблема в тому, що Україна не навчилася консультуватися як така. Ми сьогодні дуже багато говоримо про прийняття рішення, а ніхто не говорить про підготовку до прийняття рішення. Обговорення того предмету на рівні від експерта до рядового громадянина. Ми б хотіли, щоб ці питання були унормовані, врегульовані на законодавчому рівні, щоб це було обов'язковою нормою для будь-якого органу влади, не проводити жодного рішення, жодного заходу, жодного важливого питання стосовно місцевого розвитку без консультацій з громадськістю і без їх активного залучення у ці процеси.
Починали вчитися в Донецьку, отримують дипломи у Вінниці. Національний університет імені Василя Стуса випустив останній курс зі студентами, які вступали до закладу ще в Донецьку 6 років тому. Спочатку МАТО 2014-го частина молоді та викладачів вирішили перевести навчальний заклад до іншого міста. Зупинились на Вінниці. Тут для навчання вимушених переселенців знайшли одразу дві будівлі та допомогли облаштувати аудиторії. Цьогоріч заклад випустив майже 600 магістрів. Спілкувалися з ними Наталя Колодій. Сьогодні в Донецькому національному університеті свято. 585 випускників отримують дипломи магістрів. 60% з них починали своє навчання в рідному місті – Донецьку. Серед тих, хто покинув рідне місто – Євген Міченков та Інна Петренко. Кажуть, було важко, але головне – не боятися труднощів і йти вперед. Пройшли столь тернистий путь, ми переїхали з Донецька в цей чудний город Вінницю. Ми закінчили, да, тут університети дуже щасливі. Получили много вообще всяких скиллов, прокачались и чувствуем себя счастливыми. Это прикольно. Ну, на самом деле, действительно, еще не верится, на самом деле, мы еще не осознаем, что мы магистры, что мы закончили университет, но это круто, это реально круто, это стоило того. Студенты не шкодують про те, что их навчання продовжилося саме у Вінниці. Нам понравилось. Да, это европейский город вообще, чтобы все города Украины были такие, как Вінниця. Випускниці факультету іноземних мов Анастасія Душак та Євгенія Винокурова вже працюють. Кажуть, з переїздом до Вінниці відбулось чимало змін у їх житті. Це життя, так трапляється. Все добре. Поначалу казалось, що це буде дуже складно, але насправді, ну, не знаю, як у інших лично, в моїй житті дуже багато змінилось з переїздом в Вінницю. Почуття зараз дуже змішані, тому що дійсно починати навчання в одному місці і закінчувати в іншому, ну, такий якийсь дисонанс виникає. На церемонії вручення дипломів були присутні і батьки студентів. Родина Наталі Огурецької приїхала підтримати сина. Жінка згадує, 3 роки тому до останнього не могла наважитися все покинути в рідному Донецьку. Дуже тяжко було. Мій син дуже тяжко це переніс, тому що він народився, навчався в Донецьку. Але ми все одно вдячні ректору, вдячні всім викладачам за те, що наші діти змогли закінчити навчання. Вдруге в Донецькому національному випускають магістрів за новою програмою. Замість року студенти навчаються півтора. Ректор університету Роман Гринюк розповідає, випускники здобули не одну перемогу в предметних олімпіадах, брали участь в створенні різноманітних проєктів. Із 585 магістрів у нас 146, які сьогодні отримують дипломи з відзнакою. А це майже 30% всіх випускників магістратури. Це дуже така потужна цифра, і серед них дуже багато переможців, призерів різних наукових конкурсів, олімпіад. Тому студенти сьогодні, ну, можна сказати так, дуже мотивовані. Наталя Колодій, Володимир Черніков, новини. Професор Вінницького педагогічного університету Анатолій Завальнюк протягом 50 років досліджував життя і творчість композитора, подолянина Миколи Леондовича. До 140-річчя від дня народження автора славнозвісного Щедрика науковець упорядкував книгу «Микола Леонтович. Повне зібрання хорової та педагогічної спадщини». Матеріали, які вдалося зібрати, і саму книгу бачила Аліна Бабій. Анатолій Завальнюк почав досліджувати творчість Леонтовича 50 років тому. Письменник каже, відкрив для себе творчість композитора під час навчання у Львівській консерваторії. Це був такий юнацький запал і поваги високої до такого генія української музичної культури, як був і залишився Леонтович. Тож, коли Анатолію Завальнюку запропонували зібрати матеріали для музею імені Леонтовича, погодився без вагань. Почалось збирання матеріалів, коли я дізнався, що ще жива Галина Миколаївна, дочка його в Тульчині жила. Вона з власного сімейного архіву дала дуже цікаві сімейні альбоми. Свою першу книгу про Леонтовича Анатолій Завальнюк написав 2002-го. Вона містила біографічні дані композитора. Далі з'явилася ще одна про його творчість. Нині ж відбулася презентація 5-ї завершальної збірки «Микола Леонтович. Повне зібрання хорової та педагогічної спадщини». Вона присвячена 140-й річниці від дня народження Миколи Дмитровича Леонтовича. Леонтович є
найоригінальнішою, найяскравішою постаттю серед композиторів ХХ століття. На 650 сторінках книги містяться усі музичні і педагогічні доробки Леонтовича, церковні твори з оригінальними нотами, навчальний підручник, упорядкований самим композитором. Книгу тиражем у 300 примірників передали у бібліотеки Вінниці. Ще декілька отримав музей Миколи Леонтовича, що знаходиться на батьківщині композитора в селі Марківці Теплицького району. Аліна Бабій, Андрій Солима, новини. І на завершення випуску. У Вінниці провели змагання зі стріт-баскету. Це гра, міні-версія великого баскетболу. Суперники закидають м'яч у одне кільце. На майданчику в складі команд не більше 3 гравців. Наш журналіст Артур Колесник каже, що наступного року стріт-баскет має шанси потрапити до переліку олімпійських видів спорту. Вінниця вдруге приймала етап Кубку України з вуличного баскетболу. Місце проведення змагань – спортивна зала медуніверситету. 22 команди-учасниці, переважно чоловічі. Серед жіночих – тріо з Корделівки. Дівчата грають у баскетбол з 5 класу. Постійно беремо участь у різних змаганнях. Також ми беремо участь у змаганнях з волейболу. У нас були завжди хороші результати. Ми завжди виборювали якісь місця. Граємо гру і у нас виникають взаємозв'язки дружні, і ми розвиваємо це спілкування між собою. Стріт-баскет – міні-версія великого баскетболу. На майданчику у складі команд не більше 3 гравців. Грають суперники на одне кільце. Тривалість матчу – 10 хвилин. У випадку нічийного результату передбачений овертайм. Переможці груп, згідно правил турніру, виходять у фінал. Наступні літні ігри у Токіо стануть першими, на яких стріт-баскет буде представлений як олімпійський вид спорту. Головний суддя змагань Сергій Дусь вважає, ця гра в першу чергу призначена для аматорів. 3 на 3 з баскетболу – це масові, в першу чергу. Це залучення людей, дітей, чоловіків, жінок, юнаків, дівчат, для того, щоб вони приходили і, як то кажуть, своє удовольствие, свій час, пограли спокійно 3 на 3. Результати 7-го Вінницького етапу Кубку України наступні. Серед дорослих чоловічих команд переможцем став колектив «No Name». Серед юнаків найкращими виявилися «Sunny Boys» – обидві команди з Вінниці. У змаганнях жінок перемога за командою «Бар Малеє». У дівчат з Корделівки – 3-те місце. Після визначення переможців Вінниця передала кубку в естафету Кропивницькому. Фінал змагань відбудеться 24 лютого у Києві. Артур Колесник, Олександр Цехмістер, новини. І ось таким видався інформаційний понеділок. Мої колеги продовжують вас інформувати вже завтра. Перший випуск о 7:30. Дякую, що дивились.